Сотні резервістів прибули до своїх територіальних центрів для проходження навчання. В Ушомирі зібралося понад 300 військових. Частина з них вже побувала в зоні ООС. Коростенщина – найбільший по кількості територіальної оборони. Це військовозобов'язані, це резервісти оперативної черги, першої черги, оперативної черги, другої черги. Саме резервісти у випадку загострення бойових дій мають прибути на місце, отримати зброю і приступити до виконання завдань без вагань. Але під час навчання військових готують і для інших ситуацій. Будуть оттачувати свої бойові навички стосовно протидії диверсійним групам, охорони державного кордону, охорони особливо важливих об'єктів, а також дії на блокпостах. Практичні дії з використанням бойової зброї і згідно плану проведення занять бойових підготовки. Збори розпочалися 22 вересня і триватимуть до 1 жовтня. До привітання з початком навчання особового складу долучився голова Житомирської обласної ради. Треба розуміти, що це дуже серйозна річ, і суспільство повинно все ж таки розуміти, що в нас іде війна. І ця війна, оці хлопці і дівчата, які зараз тут проходять навчання, вони будуть і захищати нашу неньку Україну. І залежить від того рівня абсолютно їхньої підготовки, це залежить, наскільки Росія буде почувати, коли вона буде розуміти, чи наступати на нас, чи зупинитися. Перед початком навчання резервістам присвоїли чергові військові звання. Нижче поіменований офіцером оперативного командування «Північ», присвоїти чергове військове звання – майор. За традицією, після промов та привітань розпочалося вручення резервістам особистої стрілецької зброї, а згодом під бойовим прапором – церемонія складання військової присяги на вірність українському народові. Водночас представники влади пообіцяли підтримувати резервістів. В будь-який момент, всі присутні тут, ви можете будь-який момент до мене приходити, звертатися в районну державну адміністрацію. Якщо вам якась буде потрібна підтримка, з нашої сторони ми допоможемо, підемо завжди на зустріч.